У 2012 році, за словами селищного голови, у Дубовому організували централізований вивіз сміття. До того ця проблема була чи не найактуальнішою у населеному пункті. До цього не вивозилося, вивозилося було так, бо мовити так тимчасове сміттєзвалище, хоча воно незаконно було. Договір підписали з одним з товариств, яке займається вивозом сміття саме на Тячівщині. Однак за 5 років менше третини дворогосподарств спромоглися укласти угоду з організацією. Є лише около тисячі баків, а дворогосподарстві під 4 тисячі. Ну, не всі можуть закупити, я розумію, та й у горах, і так далі, десь на підйомах. Але в місті з тим, щоб нам 1000 баків не мішало. Люди чомусь ніяк не можемо привчити, щоб до річки не возили то сміття. Деякі громадяни позбуваються сміття у дуже своєрідний спосіб. До того вже дійшло, що возять полонини, їдуть за яфонами, збирати яфони чи гриби, і прямо там викидують міхи сміттям. Від таких дій страждають у першу чергу самі ж місцеві жителі. І справа не лише в естетичному вигляді водойм та берегів, а й в періодичній засміченості вузьких мостових протоків. А якщо до цього додається ще й сильний мороз, підтоплення не уникнути. І ось буквально декілька хвилин тому чергову партію сміття довелося вивозити з-під цього містка. Місцеві жителі кажуть, що проблема не так у смітті, скільки у потужних морозах, оскільки вода замерзла і не протікала з-під мосту. Так, топить, ще як, прошлий рік було, все це затопило. І через те, що забилося? За те, що забилося, сюди був, на споду був лед, а зверху пішла вода, і вся вода пішла поверх. Сміття, може, вже і так вже буває багато, бо не без того, щоб то вода не нанесла дальше. І наостанок. Угорські та словацькі сусіди неодноразово скаржаться на купи непотребу, які до них несуть наші річки. І зазвичай з нашою легковажністю доводиться боротися саме їм. Шукати відповіді на питання, чому українців європейська спільнота не дуже хоче бачити у ЄС, не варто. Вони очевидні.